У Берлині, що на Бродівщині, попрощалися з бійцем тероборони Ярославом Морозюком. Тіло захисника зустрічали у рідному Берлені навколішки, стеляючи шлях живими квітами. 48-річний Ярослав Степанович Морозюк з перших днів війни записався добровольцем до лав сил територіальної оборони Ішов йшов захищати дітей, онуків, рідну українську землю. На жаль, одного з найсміливіших бійців ворожа куля ранила найшвидше. Попрощалися з військовослужбовцем у церкві, де Ярослав Степанович працював на благо храму Божого та людей, світла пам'ять герою.